Да. Рівно рік минув з того моменту, як для українців відкрилися двері у Європу. 11 червня 2017-го набув чинності безвізовий режим України з Європейським Союзом. З перших днів без візу українці ринули відкривати для себе Європу. Чекали. Подивимося, буде, як буде далі. Поки що очереді нема, не бачу, а далі подивимося. Ну, як вам сказати, думаю, що вийде, або легше буде чи ні, будемо бачити. Для імплементації угоди уряд виконав 144 критерії, які стосуються реформ у багатьох важливих сферах. У першу чергу зраділи безвізу мандрівники. Стало краще, звісно. Я скористалася тільки один раз взимку. З чоловіком їздили. Ну, звісно, зручно, коли просто говориш, що там я турист, показуєш свій паспорт і все. Ну, дуже зручно, так. Да, гайда Собослав, Нірінгаза, басейни. На Щираву поїду, ще планую. Ну, таке. Я зробила паспорт, але я ще не їхала нікудись. Ну, у планах маю поїхати, да. Да, у планах є. І процесі підготовки до перетину кордону справді спростилися. Без зайвих процедур, черг у візових центрах, натомість наповно працюють у паспортних столах. За перший безвізовий рік Закміграційна служба Закарпаття оформила понад 241 тисячу декордонних біометричних паспортів. Якщо порівнювати цю цифру із тією, яка була за рік до введення безвізового режиму, то ця цифра вдвічі більше, ніж була. Навантаження найбільше припадало на працівників міграційної служби і найбільший апогей спостерігався саме у перші три місяці. Працюємо над тим, щоб запроваджувати електронну чергу. На сьогодні вона працює лише в місті Мукачеві, але плануємо, що до кінця року, в такому разі так нас запевняють, до кінця року ми будемо підключені, всі наші підрозділи у районі будуть підключені до централізованої електронної черги. За рік з часу впровадження безвізового режиму державний кордон до країн ЄС перетнуло понад 550 тисяч громадян. До країн Угорщина, Словаччина та Румунія виїхало 239 тисяч українців. Варто зазначити, що за весь період з початку безвізу не зафіксовано жодного безпідставного повернення наших співвітчизників до України. Були поодинокі випадки, коли людей дійсно повертали, але то було пов'язано перш за все з порушенням порядку перебування під час попередніх візитів в державу приймування, з неможливістю підтвердити мету поїздки або ж з недостатнім фінансовим забезпеченням, яке мали при собі. Як один з недоліків безвізу, кажуть закарпатці, величезні черги на пунктах перетину кордону. Однак оптимісти кажуть, очікування не даремне. Варто додати, попереду українців і інші країни без візу, вочевидь, чекають зміни правил. Планують запустити систему за назвою ETIAS – European Travel Information and Outer Region System. За проектом, громадяни для поїздки до ЄС будуть зобов'язані проходити платну авторизацію, передавати свої дані за ціною 7 євро на 3 роки. Та наразі це тільки плани. Хто зна, можливо, через 3 роки Україна і взагалі стане повноправним членом ЄС. Україна! Це Європа!